Лежаки, велосипеди, дитячий майданчик, басейн, тенісний і більярдний столи, плазма і вай-фай на всій території. Лише за декілька місяців ПАТ «Черкасиобленерго» оновило базу відпочинку «Енергетик» у Сокирно. База функціонує понад 15 років. Тут зробили усі умови для сімейного відпочинку. Нині база налічує 2 десятки будиночків та 2 будинки покращеного комфорту. Дуже багато коштів. Всі підрозділи товариства працювали тут. Вони поновили її максимально, поновили в найкоротші терміни. Це було все зроблено буквально за декілька тижнів і привели базу в такий стан, що вона ще дуже давно, я не пам'ятаю, щоб вона була в такому стані. Роботи проводили після зимового деревопаду. Керівництво каже, спочатку планували лише реставрувати пошкоджені будинки. Гілля попадало і були пошкоджені наші будиночки. Мені доповіли, що необхідно їх трішки підлатати. Але приїхавши сюди, подивився, що необхідно там замінити шифер, десь замінити скло, були пошкоджені вікна. І як в будь-якій оселі починається ремонт, трішки поміняємо обої, потім замінимо меблі, потім люстру. Оздобили не лише територію «Енергетика». Поруч протікає Дніпро, тож нині облаштовують і берег біля річки. Відпочивальникам закупили 10 човнів для водних прогулянок та риболовлі. Зроблено футбольне поле, волейбольна площадка. Освітити зону, щоб можна було прогулятися по території до водойми. Ну і також на нашій території для дітей, в першу чергу, це наше майбутнє покоління, яке підростає, також повинно гордитися тим, що батьки працюють в енергопостачальній компанії. Для працівників підприємства, стаж роботи яких у товаристві більше 10 років, відпочинок безкоштовний. Приємно, дуже приємно. Таких перевтілень, скільки я працюю тут, такого не було ще. Дуже багато зроблено керівництвом «Черкасиобленерго» і працівниками «Черкасиобленерго», за що їм дуже вдячна, тому що відпочиваючи, приїхавши сюди на базу, будуть теж дуже вдячні за все це. Так, каша юшка готова, ми готові приймати відпочиваючих і гостей.